Відпускають гуляти самих і без повідків, не надягають намордників та не прибирають за улюбленцями. Такі правила вигулу чотирилапих у Дніпрі найчастіше порушують їхні господарі. Які наслідки такої безвідповідальності, дізнавалася Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Олена опікується собаками не один рік. Зазвичай турбується про великі породи. Рятує їх від горя господарів, лікує та прилаштовує. Вдома в жінки живуть три пса, яких колись зрадили. Чимало уваги Олена приділяє вихованню кошлатих. І під час прогулянок дотримується правил безпечного вигулу. Завжди ми носимо з собою мордник. Багіра в мене завжди на повідку, бо люди, я ж не буду ходити з табличкою, що в мене собака дресирована, в неї є всі документи, і їй зовсім пофіг на дітей, вона їх не збирається їсти. Аріс в мене ходить без повідка по стану здоров'я. Такий виняток для великих собак передбачає чинне законодавство. Однак деякі правила, впевнена Олена Мосійчук, собакам не на користь, а навпаки шкодять. Та вважає, у документі має бути пункт про обов'язкову дресуру чотирилапого. Адже так безпечніше для оточуючих. Собака охолоджує свій організм, відкриваючи рот. Чим більше вона його відкриває, тим їй спекотніше. Тому, наприклад, в цьому звичайному наморднику моя собака в плюс 40 може померти. Але якщо собака дресирована, якщо собака не несе загрози так людям і йде на короткому повідку, я вважаю, вона має право бути без намордника. А от УКП «Зооконтроль» зазначають, про агресивні собак та вигул без намордника до них надходять щомісяця понад півсотні скарг. Тому привчати собаку до спеціальної узди, кажуть, варто ще змалечку. Адже тоді це не завдаватиме дискомфорту собаці, а навпаки навіть може її врятувати. Вигул у намордника собаки – це не тільки є безпека для людей, які знаходяться рядом з собакою, але це ще і безпека самої тварини, бо в наморднику собака не зможе з'їсти отруту, яка може бути на вулицях нашого міста. Вільно вигулювати тварин можна тільки у визначених місцях, у громадських місцях – тільки на повідку. А у місцях масового скопчення і транспорті тварина має бути ще й у наморднику. Маленькі тварини – у спеціальних контейнерах або на руках. Крім цього, за тваринами необхідно прибирати. Все це прописано у правилах, яких мають дотримуватися собачники. За порушення – відповідальність. Це накладення штрафу або попередження на громадян від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 3 до 5. Якщо порушення було скоєно повторно, протягом року, то це вже буде на громадян від 3 до 5, а на посадових осіб від 4 до 7. Та штрафи від 50 до 100 гривень порушників не лякають, кажуть правоохоронці. Тому собака, вихованням якого не займаються господарі, може завдати шкоди перехожим. Як надати домедичну допомогу при укусі тварини, розказують лікарі. При укусі животного перша допомога може бути оказана і самим пацієнтам. Нужно промыть при наличии раны, и даже если нету раны, а было просто попадание слюны животного на кожный покров, нужно обильно вымыть это место щелочным раствором. Щелочный раствор – это хозяйственное мыло, промыть, и чтобы пациент приехал в лечебное учреждение. У більшості випадків лікарі призначають щеплення. Цьогоріч у Дніпрі поліціянти склали менше десятка протоколів про порушення правил вигулу собак. Кажуть, насправді люди рідко звертаються до них з такими проблемами. Тому звертаються до городян. Якщо ви стали свідками небезпечного вигулу чотирилапих, телефонуйте 102. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Олександр Верногоров, Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий.